У Луцьку провели обшуки у межах розслідування справи, пов'язаної з незаконним гральним бізнесом. Про це заявляють у департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції. 20 травня у Луцьку на вулиці Яровиця поблизу заправки правоохоронці обшукували машину. На місці, окрім слідчих, були присутні поліцейські в броньованих жилетах та з автоматами. З багажника машини щось вилучили, попередньо спакувавши у поліетилен. На місці подію ніхто коментувати не став. У головному управлінні Нацполіції у Волинській області зазначили, на місці працювали правоохоронці із департаменту стратегічних розслідувань, який підпорядковується Києву. У коментарі нашим журналістам у департаменті зазначили, що обшуки проводили в рамках розслідування справи, пов'язаної із незаконним гральним бізнесом. В межах кримінального провадження, відкритого за фактом зайняття гральним бізнесом, поліцейські проводили низку санкціонованих обшуків за місцями зберігання грального обладнання та функціонування підпільних заходів. Як там стало відомо із власних джерел, власником автомобіля «Сеат», який обшукували, є чоловік на ім'я Олег Кольченко. Він і був присутній під час слідчих дій. Про чоловіка в інтернеті інформації небагато. На його фейсбук-сторінці є фото зі стрільбищ. Зокрема, ось Олег Кольченко стоїть у військовій формі. Якщо вірити інформації, яка подана в мережі, він проживає у Луцьку. Деталей обшуків і відкритої кримінальної справи правоохоронці не розголошують, посилаючись на таємницю слідства.